Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Рокові композиції у виконанні чудового акордеоніста сьогодні маємо змогу почути рокові і не лише композиції у прямому ефірі наживо. Отож, Володимир Зубань в нашій студії. Соліст-акордеоніст Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Пане Володимире, ми настільки раді, що ви до нас сьогодні прийшли, що готові слухати вас від початку і до кінця. Але трошки хочемо поговорити. Дізнатися, як поживаєте, як справи, в яких концертах берете участь. І я знаю, що дуже багато всього робите для того, щоб підтримати український народ, щоб підняти дух і щоб просто в деяких моментах заспокоїти, а в деяких просто дати того драйву, який зараз нам усім потрібен також. Ну так, да. Ми з будинком органної камерної музики працюємо волонтерські концерти по частинах військових, ну, для мирних людей. Це дійсно дуже потрібна річ, дуже потрібна зараз. Вас слухають і всі пам'ятають ті композиції, які ви виконуєте. Є класичні твори, є рокові. От з приводу рокових композицій хотіла ще на цьому зробити такий акцент, тому що, от як кажуть професіонали, рок у виконанні акордеону – це взагалі така суто дуже професійна справа. Так? Потрібно так, підібрати правильні акорди, потрібно знати, як це виконувати. І вам вдалося це зробити. І ви навіть побудували декілька таких композицій, які йдуть одна за одною. І ви навіть концерти проводите саме з такої тематики. Так, да, по-перше, це дуже, дійсно, це дуже складно робити цей репертуар, збирати його, тому що не кожна композиція лягає на акордеон. Угу. Це дійсно є проблема з цим. І у мене є блок. Блок виключно рокової музики, рокових композицій. На даному часі це 4 композиції, з яких я зробив, і більш я знаходжу, скажімо так, знаходжу нові п'єси, які теж можна було б перекласти на акордеон. Угу. Ну, ми зараз почуємо одну з них, так? Ну, ми сьогодні так взагалі хотіли багато послухати, але є змога стільки, скільки ми вже зараз підготували, так? І почуємо першу. Як називається композиція, так? Maybe I, maybe you, Клаус Майне. Так, з задоволенням почуємо, можливо, багато хто знає. Можливо, я, можливо, ти. Так. Зробимо цей світ краще. Слухаємо. Thank you.
Браво. Браво, дякую. Володимир Зубань, чудова композиція, дякую. Настільки ви все це відчуваєте, і, ну, і всім, кожною частинкою вашого тіла все грало, просто неймовірно. Дякую. Я знаю, що люди приходять і з задоволенням слухають, і можуть отак от, не зупиняючись, від початку до кінця, сидіти на, одних, на одному диханні, все це слухати. Всі ваші роботи, вони побудовані і спеціально підлаштовані, і ви все це самі обробляєте, так? Обробка. Звичайно. Це взагалі такий складний етап. Скільки ви вкладаєте, скільки часу, енергії, що потрібно для того, щоб акордеон звучав саме так, як ви хочете? Дуже багато часу. Це професійна робота. І от кожен звук, він повинен звучати от так. Ну так, знаєте, вас, ви настільки, ну, до цього інструменту ставитесь, як, ну, це як ваша частинка, не знаю, продовження вас, мабуть, так? Мій незрадливий друг акордеон. Ну, є назва концерту навіть в органному залі, і я тепер розумію, чому саме так він називається, тому що акордеон і справді це ваш друг. Коли він з'явився у вашому житті? З дитинства. З дитинства у мене... Мій товариш загальноосвітньої школи пішов до музичної школи. Потім мені розповів. Мені це сподобалось. І я теж пішов. І ось по цей час. Це скільки років вже дуже багато. За акордеоном? Ну, мабуть, 33. Ну, майже все життя, так? Так. Ви за акордеоном. А так було, що ви зразу знали, будете професійно займатися акордеоном? Що це буде ваше життя вже точно? Так. Коли ви знали, що все? От акордеон на все життя в мене. От спочатку. Нічого собі. Ну, це значить талант. Це значить, ви обрали для себе інструмент і вже не бачили нічого іншого, окрім нього. Так. Ну що, і давайте ще послухаємо. Не хочеться вас відпускати, просто хочеться ще почути ті композиції, які поставлені вами, розроблені, спеціально розроблені для цього музичного інструменту, для акордеону. І ми з радістю почуємо. Як називається композиція? Лібертанго, Астор П'єцолла. Це класика естради акордеонної. Так, слухаємо з задоволенням. Володимир Зубань. Thank you.
Браво, браво, Володимир Зубань. Всі, мабуть, пізнали цю чудову композицію. І ось така обробка в акордеонному звучанні, вона вами була виношена, так? Винесли ви її, мабуть, довго виношували, я так розумію, так? Побудували, і це ж треба ноти підлаштувати, це треба і на слух, чи як? В цій композиції Астор П'яцолла, він же ж писав виключно для цих інструментів. Він же бандонеоніст, і якби це все дуже легко перекладається на акордеон, споріднений інструмент. Так, ну, тобто тут є композиції, які складно так можна перекласти, а є композиції, які вже побудовані, так? Так, ну, тобто це для професіоналів, звичайно, для звичайного слухача, то просто подобається, просто хочеться слухати ще і ще. І взагалі акордеон – це такий особливий інструмент, його треба відчувати, і треба знати, як з ним впоратись можна. Які є нюанси роботи з акордеоном? Дуже багато. Це є професійна складова. Дуже багато. Є звук, є виключно моменти, зв'язані з технічними суттєвостями. Ну, треба, щоб інструмент був налаштований, так, звичайно, обов'язково. Звичайно, це також вимагає свого такого підходу до нього. Як ви його зберігаєте? Чи є особливі такі застереження, як треба зберігати інструмент? Особливих немає. Головне – це температурний режим. Ну, щоб він не перемерзав, так? Так, і щоб так, не пересихав, так, мабуть. Так. Влітку треба його десь, там, не знаю, в якомусь місці тримати. Є для нього, мабуть, свій кофр, в якому ви тримаєте, звичайно, його, так? Звичайно. І тоді інструмент буде довго слугувати. Як часто вам доводиться змінювати інструмент, і чи зараз це потрібно робити? У мене були сольні програми, в яких я міняв 3 інструменти за програму. Нічого собі. Так, перший інструмент був часів Великої Вітчизняної війни. Це тих ще років. Нічого собі. Другий був оцей інструмент, хорг. І третій був Ленінград, 20 кг, дуже велика машина. Це з цим інструментом я грав з джаз-оркестром. А який ваш улюблений? Чи є якийсь акордеон? Оцей? Так, ви з ним завжди. І, мабуть, не зможете його вже змінити ні на який інший. Ні, звикаєш. Звикаєш. От він є не тільки друг, ти його приймаєш як людину вже. А він може десь зараз щось там не те зіграти, що вам треба? Буває таке? Десь запала кнопочка якась? Буває. Ну, ви потім, мабуть, сваритесь, кажете, ну як же, треба його знову розробити, подивитися, як там що буде. Ну що, слухаємо останню композицію вже на сьогодні, так? Так. Володимир Зубань, композиція? Американо. Так, слухаємо з задоволенням. Thank you.
Браво, супер. Ну, ця, мені здається, остання, от вона така драйвова і така вже композиція, ну, якою треба або щось починати, або щось завершувати, я не знаю. І, ну, вам дуже личить. Вам личить тут всі такі композиції, ну, різні насправді. Але, ну, от зараз такий час, коли війна, коли є дуже багато страждань, коли люди, ну, не знають взагалі, що буде завтра, і сьогодні багато втрат. І знаєте, от музика, вона все одно повинна бути в будь-якому випадку. Як би там не було, це і підтримка, це і розрада, це і можна і поплакати, і посміятися з акордеоном, взагалі з будь-яким музичним інструментом. І звичайно, просто я вам дуже вдячна, що ви це зараз робите, що підтримуєте і солдати, і людей, які вимушено переїхали до інших територій, і тих мирних жителів, яких кожного дня так колотить, що ми просто не знаємо вже, що робити, так, але насправді тримаємося. І от завдяки тому, що ми всі разом і всі єдині, то ми вистоїмо. Звичайно. Я вам дуже дякую, пане Володимире. Наостанок хочемо почути побажання для українців, так? Дуже коротко, ну, так, як вам на душі. Будь ласка. Любі мої, хочу вам побажати в першу чергу миру. Миру і сил. Все це витримати. Ми все витримаємо, все буде Україна. Так, так і буде. Володимир Зубан, чудовий акордеоніст, соліст, був сьогодні в нашій студії. Щиро вам вдячні і будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Звичайно ж, приходьте і будете радувати нас своїми новими композиціями, тими, які вже зараз є. Тому з задоволенням послухаємо, а зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.